Отже, ось чому. Привіт, Радіо Свобода. Це Михайло Штекель з Одеси, а це художник Рікардо Матлакас, який приїхав з Неаполя до нашого міста, щоб показати свій перформанс, який він влаштовував в Харкові восени 2018 року. Це танк в піжамі. Ми планували поспілкуватися на вулиці поблизу цього танку, але, як ви бачите, погода дуже погана. Сьогодні пішов сніг, тому змушені переміститись в приміщення музею сучасного мистецтва Одеси. Чому твій танк рожевий і чому він в піжамі? Він рожевий, тому що я хотів змінити чоловічу природу цього танка на жіночу. Чому піжама? Це важливо, тому що я насправді хочу, щоб усі війни на світі заснули. І це був спосіб змінити суть цієї машини з воєнної на мирну. Яка головна ідея перформансу? Ти кажеш, що усі війни мають заснути, але ж в Україні зараз також триває війна. Моя мрія, щоб цей конфлікт припинився. Тож у цій роботі я поєдную свою мрію сном. Я би назвав цей процес катарсисом. Чому на піжамі зображено Hello Kitty? Як я говорив, я хотів додати щось жіноче до цього танка. Hello Kitty – це японський бренд, який зміг зробити танк більш дитячим. Ну і врешті-решт, Hello Kitty на танкові – це просто кумедно. В Харкові піжамами накривали оригінальний радянський танк Т-34. Це найбільш масовий танк, який використовувався радянською армією під час Другої світової війни. В Одесі це макет, але піжама саме та, що була в Харкові. І зараз з машини для вбивства він перетворився на такий собі фон для селфі, що ми зараз і робимо. А ми в центрі керування ньюзрума. Ми зараз дізнаємося, хто все ж таки переміг. Наталко, привіт. Хто переможець? Привіт. 12 Hello Kitty було в нашому ефірі. І, власне, Юлія Дроздик першу нам відписала. Вітаю, Юлія. Отже, тобі треба що зробити? Написати на нашу поштову адресу, щоб сконтактувати з нами. Ми відправимо тобі твій подарунок. І швиденько спитаю редактора Анжеліку Руденко, що в нас завтра? Неймовірний факт-чекінг висловів кандидатів зробила наша колега Тетяна Якубович, і ми були приголомшені цими результатами. Дивіться завтра. Дивіться завтра, заходьте до нашого ньюзруму обов'язково о 18 годині. Ми вас чекаємо. Ну і шерте наші ефіри, бо нам це приємно. Па-па!